У черкаських лісах грибів так багато, що один опинився і в хаті на тата. Я народився! 20 лет работаю уже на сцене. Для нашего зрителя, черкасько. Люди приезжают, бывают, с Киева на меня посмотреть. Я взял кипирис! За 20 років я переграв дуже багато ролей. Це зайчик, вовчик, кошечку грав, песика, папугу грав навіть. Да, я грав папугу, грибочків грав, грибочків дуже багато грав. А найбільше Олег Телятник пишається роллю старшого маслючка. Я великий маслючок. Не кожен народний артист зможе зіграти маслючка так, як можу зіграти його я. Олешка, а чим ти такий унікальний? Майстер імпровізації. Оце я. У мене диплома не існує, що я професійний актор. У мене в дипломі написано «Організатор святкової обрядової діяльності». Що воно таке? Хто його знає? А як же ж тебе на роботу взяли без диплома? По знайомству, тому що режисер – це мій кум. Олешка, то виходить, актором ти став по блату. Це не важливо. Коли я граю на сцені, я отримую інформацію з космоса. У тебе і мурашки, і тут, і все, і тут слізає. Ти хочеш заплакати, розсміятись, да? І нехай тут сопелька викотилась, і тут щось із ушка вивалилося. Воно все твоє, вставим назад, все. Але ми донесемо все, що повинно бути на сцені, все. А вдома черкаський маслючок поводиться так, наче він голівудська зірка. Всі вдома маємо казати, тато молодець. Він так класно грає грибочка. Перед вами заслужений артист України Олег Телятник. Ану, поаплодировали. Хочеш, щоб їм восхищались, пели йому дифірамби? О, страшне діло. Дві зморшечки. О, і третя вже лізе. Я потребую особливого уходу. Китя, Китюнька, іди сюди. Лічний перукар, стиліст, швія. Китя, і слухай, треба постригти буде брови трохи. Ця сіда бровина, вона може лякати дітей, розумієш, зі сцени. Чого я не хожу в салони парикмахерські? Да? Хтось подумає, що там економлю деньги. Ні, тому що ніхто не зробить краще, ніж моя Надійка. Ой, як ти класно це робиш. У Олега дуже тонка і ранима душа. Тільки по шерсті. Проти шерсті ніколи не можна. Китя, я тебе попрошу, щоб длина оставалась волос. Хорошо, вони дуже важливі. Якби ти бачив, як я сьогодні працював на сцені, як я віддавався зрителю. Я от просто, коли на сцені стою, мене просто прет, понімаєте? І так прет, що я не можу зупинитись. Мене буває режисер, каже, ну, треба ж якось припиняти оцей пьор. Треба швидко привести себе в порядок. Де ж мої штани? Раз, два, три. Блін, і Макс уже начал, я штани не можу знайти. А люди вже почти на порозі. Китя, блін, где-то положила мої штани, уїхала, я тепер не знаю, що мені робити. Без штанів, що ли, тепер? Все. Блін, бенефіса не буде. О, єсть, блін, во. Ну, наконец-то, хоч хорошо. Починаю пояс шукати. Ні пояса нема, нічого. Що за звізда, блін? Всі виходять нормально, з поясом на сцену. Я взагалі не привик к цьому. У мене завжди кидається цим займатися. Як воно, от це щось запятнув, блін. У мене був такий нервовий став, чуть до зриву не дійшло. Забрала з собою ложку. А тепер пальцем огівати. Хух, блін, я вже представляю, що зараз буде. Хай все вийде. Хай нам Бог помогає. Я пішов. Добрий день, добрий вечір. Ось нарешті. Де мені ставати? Іди, іди. Де ставати? Де? Іди, вітай людей. І тут пішли гості. Шановні добродії, тримаємо відстань, будь ласка. Ви розумієте, що епідемія. Коли вітаємось, близько до мене не підходьте. Хорошо? Просто так. Привітались, склонились. Я вам зробив тьомка і все, і поїхали. Внутрі все крутиться. Свято. Заходимо, заходимо до нас, у нашу господу. Тортик з моїм зображенням, ну я там точ-в-точ. Ребят, дивіться, там я теж є. І там Олег, і тут Олег. А якщо звернути увагу ось сюди на сцену, то там ще один Олег.
папе пришло 100 людей. Значит, он действительно большая звезда. Я є колегою Олега. От він працює, віддаючи себе повністю на сцені. Я працюю в театрі завтрупою акторською. Люблю Олега. Олешка, ти що, увесь акторський склад свого театру запросив? Звісно, Бінфіс буває один раз в житті такого масштабу. Олег Петрович Тілятник. 20 років на сцені. Він живе і працює тільки для вас. І тут моя ножка ступила на червону дорожку. Я цю красну дорожку, чесно кажучи, ждав 20 років. Ну я ж не думав, що я буду йти по цій дорожці зі своїми дітьми. Добрий день, я дуже радий, що ви зібрали сьогодні тут ввечері. В одній руці Матвій, в другій руці мікрофон. Як ти будеш виступати? А де ти дівся, Макс? Я тут. А, так на, бери хрещеника свого. Це ж мій кум. Да. Ой, я вже думаю, ладно, хай буде, як буде. Я починаю розказувати про мій творчий путь. Так сталося в моєму житті, що я побачив, як людина танцює в індійському фільмі. І я думаю, як це прекрасно. Я живу і працюю для... Ви що, афішу не бачили? Прийшли, ну всі ж дорогі люди мені. І оперні співаки. І золоті ноги Черкащини. І страда. Два кольори мої, два кольори. Оце праздник. І сльози, і сміх, і бутерброди. Єдинственне, що мене напрягало, це діти. Ну така музика, така забойна. Хочеться батькові танцювати. Давай, я трошки дам тобі малого. Це просто якийсь капець. Чому я опять це должен делать? Ну. Ти должен помочь папці, тому що ти старший. Почав виджигірювати. Моя киця, якби побачила, вона б нікуди не поїхала. Я, во-первых, я не знаю, як це делается, чесно. То може рецепт спочатку знайдеш? Нафиг мені той рецепт, якщо імпровізатор. Я от як чувствую, так і делаю. О, зараз буде мило вообще класне, без нітратів. Екомило. Все. Вирішив додати тільки натуральні інгредієнти. Навіть це може бути і вишня туди додавлена. О! Можна і яблука. Це як погудачно стоп. Все на світі. І овочі, і фрукти. Надо, наверное, додати моющее. О, соду. Воно буде змивати все. А, ще каву треба. І перемішати це все. Воно дуже загадкове. Це то, що треба. Все акуратно в баночку. О! Диви, яке мило. А що тут? Що? Мийся і радій. Все. І получай удовольствие. Олешка, ти при своєму розумі. Твоя киця робить мило винятково за рецептом. 56 грам луги, 120 грам води. Натрій. Та й результат, якщо чесно, дуже відрізняється. Та, головне, що мені тепер є галочка. Хтось перевіряти буде чи що? Ну, звісно, перевірятиме. Твоя ж дружина мило варить не для галочки. Чи є хто вдома? Здрасте, а хто ви там це саме? Мені потрібна пані Надія. Вона повинна мені була зробити мило. Я думаю, ну це хана повна. А її немає. Може ви через пару днів зайдете? Ні, ви знаєте, мило має бути подарунком для моєї мами до дня народження. Зараз я вам винесу. Ага. Я, блін, коли зайшов в хату, я думаю, треба тікати куди-то, тому що у нас там є одне вікно, думаю, може через нього вилізти, але потім мені стоп, все одно через двори. Треба вести переговори. В общем, що я можу вам сказати за мило? Да.
мелодія, розумієте? Да. Ну, от, це особливий рецепт, я про це навіть прочитав, ну що це може бути, кажуть, це може бути. Так. Во. Я, блін, думав, може її вболтаю? Що це не проста віч, а унікальна. Ви знаєте, ви якось так таємниче тримаєте за спиною, і мене це насторожує, якщо чесно кажучи. Та мене взагалі все насторожує останнім часом. Давайте вже мило. Давайте мило і все. А в мене, як ото, знаєте, рука заніміла, ото, і я не можу її витягнути. У мене не пускають внутрішні сигнали. Говорять, не треба, ну не позорся. Я так розумію, щось не те? Ні. Ви ж у Наді бачили мило, яке ви замовляли? Я не тільки бачила, я ним користувалася. Яке воно? От скажіть, будь ласка. Дуже гарний продукт, якісний, твердий, твердий. Ароматний. Ароматний. Неймовірний колір. У мене оце те, що ви назвали, воно є, так. Крім твердого. Розумієте, воно в мене жидке. Хочу бачити. Ну, раз ви сильно хотіте, я... Хорошо. Моя рука потихоньку виростає. Чого ви смієтесь? Окрім сміху, цей продукт у мене нічого не викликає. От понюхайте, ні. Чесно кажучи, я його навіть брезою брати в руки. Я ж бутилку помив, пропарив. Все на все добре, до побачення. Навіть не понюхала. Блін, мені так ні. Сам буду використовувати його собі по назначенню. Мийся, графік зроблю. Звернувся до Бога з поміччю, перехрестився. О, ще відкривається, блін! Та я взагалі мастер на всі руки. Так, а ну що воно? Та нормально. Я думаю, ой, яка радість, як мені повезло. Все постирано, все... Блін, не зовсім постирано. Це взагалі просто, це... Олешка, ну що знову сталося? Та парашок не виявився, блін. Це підстава, хоча б сказала, куди той, що порошок, блін. Її треба помити, висушити, а времени вже ні. Ілюшка, синуля, помоги, пожалуйста. У мене важна ігра. Що це за син такий? Опять сидить біля комп'ютера. Нічого мені не хоче помагати. День рождення своїм сьогодні оце. Нічого ділати не буду, папа, у мене день рождення. Хорошо, у папи день рождення нема, помиє ноги хоч. Ілюша, я в тебе буду на празднике з чистими ногами, синок. Ну чого це? Все на купу в один день. Що-то ручки мої вже ослабли. Ну, ребята, я жива людина. Я ж так не виживу. Ой, рятуйте. Так нельзя жити. Оце воно. Тю, так я зараз швидко. Що тут робити? Тут по сравнению з консервацією це пустяк. Навіть руками нічого не прийдеться робити. Все зробить техніка. Ну-ну, як кажуть, дай Боже нашому телятнику та й вовка з'їсти. Втикнули, поставили і вперед. Тю, та. І тут підбігає матюндя. О, привіт, ти мені цілий день допомагаєш. Синок, шуршить, я так думаю, от молодець. Все, ні, стоп. Дивіться далі. До свидання, дитячий сад, всі ребята говорять. Я вибачаюсь, скільки не коштує платі. Обрізати треба все це повністю, тому що це мішає. А я до Наді. Мені сукню потрібно забрати. Блін! Фух, блін! Це просто ужас. Натирається. Але коли я розігнувся і направив голову направо, бачу він. Блін, взагалі класнючий, стоїть, очі такі красиві. Ти бачиш, чим я тепер займаюся? Олежик, ти бачиш, чим я тепер займаюсь? Там я святковий, а тут я трудяга. А із-за чого? Мама бросила.